хочу привітатись до вас за старим українським звичаєм. Слава Ісусу Христу! І добрий вечір вам! Зразу хочу представитись, хто ми, звідки ми приїхали. Ми приїхали з України. Сам я родом із Тернопільської області на Західній Україні. Працюю лікарем. Трошки можу розказати свою таку історію, що коротенько, що я закінчив Чернівецький медичний інститут. От і зараз працюю в Хмельницькому, колишній Проскурі. Може хтось із вас знає. Я працюю зараз в Центрі народної медицини. Займаюсь нетрадиційними методами лікування, так як вас говорять тут, alternative medicine. От, і з моїм колегою, доктором Олексійчуком Олександром, який про себе розкаже більш детальніше і так само розкаже коротенько свою біографію. І потім ми вже будемо говорити по нашій програмі. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Біографія моя дуже проста. Практично така сама проста, як і в пана Віктора, тому що, може, небагато років ще жив на цій землі. Перші роки мого життя пройшли на Хмельниччині, де я закінчив школу. Після того я вступив до Ленінградської, а тепер вже будемо Петербурзької казати, академії медичної, яку закінчив у 85-му році. І після академії працював 3,5 роки у Сибіру, так що добре собі уявляю, що це таке. Бо в нас є така традиція, що після закінчення вузу ми маємо їхати туди, куди нам кажуть, а не туди, куди ми хочемо. А останні 3 роки я живу і працюю у Хмельницькому, повернувся додому. Бо, як кажуть, скрізь добре, а дома то краще завжди виходить. І зараз я працюю директором Центру народної медицини, де ми працюємо з Віктором разом. І практично це вже другий рік, тому що ми великі патріоти альтернативної медицини. Зараз хвилину. Так, трошки музика буде заважати, що зараз є виключно. І оце 3 роки вже я працюю на Хмельниччині, і зараз ми знаходимось на терені Англії і маємо можливість поспілкуватися з вами. І, певне, перший почну я, тому що будемо говорити ми вдвох. І якщо будуть якісь питання, хтось може написати на маленький папір, і ми будемо відповідати. Або наприкінці питання ми будемо відповідати ті, які у вас будуть виникати. То, що ви в нас будете питати, всі питання не лишиться без відповіді. Мені хотілося, щоб це не була якась лекція, під час якої більшість аудиторії спить, а мені хотілося, щоб в нас була така розмова, діалог, де ми більше знали про те, як живуть люди в Англії, як живуть українці в Англії саме, бо для нас це дуже цікаво. І якщо у вас буде виникати якийсь інтерес, то ми будемо відповідати на всі ваші запитання. Я хотів би почати з того, що виказати велику вдяку за те, що нас дуже гостинно зустріла громада, і не тільки в Братфорді, тому що ми мали можливість проїхати практично через усю Англію і Шкоцію. Ми бачили дуже багато цікавого. Бачили, були на атомовій станції. Мені це було цікаво подивитися, тому що я був через декілька місяців після тої катастрофи, до акциденту на Чорнобильській станції, то я бачив це на власні очі. І мені було дуже цікаво порівняти це.
були на факторі, яка виробляє дракси, тобто пілі, і були на заводі, який продукує рибу, бачили дуже багато. І зараз це навіть неможливо все перелічити. Бачили, як живуть громади українські, в першу чергу, в різних містах. І для нас це було дуже цікаво. Ну, я хочу поділитися в першу чергу своїми враженнями від того, що ми побачили. В першу чергу ми дивилися, як працює медицина англійська. Бо ми самі лікарі, і нам цікаво було це в першу чергу побачити. Ми мали можливість і асистувати на операції в Шотландії, це було в Шкоції, як вас кажуть. І мали можливість побачити поліклініку, ну, тобто це первинне місце, куди ви приходите вперше, коли вас щось заболить. У нас це називається поліклініка. Так, ви називаєте family doctors. І ми мали можливість зрівняти це. Велике враження від того, що ви маєте величезну озброєність медицини, дуже велику силу апаратури, самої різної, дуже велика сила хіміотерапевтичних засобів, які певне приносять велику користь. Але ми, може тому, що ми не маємо таких лікарських засобів, як тут, а може тому, що ми просто патріоти не медикаментозної, не хімічної медицини. Ми займаємося трошки іншим. Хоч ми маємо традиційну освіту і нас вчили так само лікувати хіміотерапією. Що я мушу сказати? Але я повинен сказати, що все, що я буду казати, то це тільки моя думка, а може пан Віктор має іншу думку. То це не загальне, а тільки моє враження. Значить, перше, що я хотів би сказати, це те, що практично дуже багато є добрих сторін, але є якісь недоліки. І перше, що мене вразило, це те, що англійська медицина, вона влаштована таким чином, що лікар не має певного інтересу в тому, щоб лікувати хворого якнайкраще. Практично спілкування між лікарем і хворим відбувається 2-3 хвилини. Він виписує йому рецепт, prescription, і він направляє його до аптеки, до фармасі, де той купляє собі якісь хіміотерапевтичні засоби, які не завжди дуже добре допомагають, в чому ми впевнилися, розмовляючи з людьми. А перша генерація українців, яка прибула сюди по війні, то практично зараз це вже люди похилого віку, і більшість серед них має якісь захворювання. І тому ці питання, я гадаю, що будуть для вас важливі. Ми дивилися і багато хворих, і багато і знайомих наших, і родину пана Мельничука, в якого ми стали. І можемо сказати, що дуже багато речей виходить з поля зору медицини. Може тому, що це набагато легше виписати якісь дракси і на цьому кінець. А може тому, що просто до цього в них не дійшли руки, бо вони мають велику кількість апаратури. Я не знаю, чому це. І практично ті методи, якими лікуємо ми, вони для більшості не можуть бути в пригоді, тому що вони дуже дорогі і дуже мало тих фахівців є. Є тільки по великих містах. В Лондоні, ми були в Шкоції, це такі великі міста, як Глазго, і надалі. Наприклад, в Братфорді, як нам сказали, практично нема такої людини, яка б займалася цими питаннями. От. Дуже шкода. Але я гадаю, що може в недалекому майбутньому ви будете мати також згоду мати таких фахівців. Тому що я гадаю, що
в перспективі спілкування між українською діаспорою і не тільки в Англії, але й українською діаспорою цілого світу буде поширюватися. І ми будемо мати змогу більш вільніше їхати до вас в гості, а ви будете мати змогу вільніше їхати до нас в гості. І я гадаю, що це тільки єдиний шлях, тому що українці у цілого світу повинні триматися одне одного. Тим паче, що зараз ми маємо такі часи, що ми повинні бути разом. Далі. Я хотів би зупинити свою увагу на деяких речах, може, які в першу чергу будуть не дуже приємні. Тому що я чув багато доповідей і завдяки пану Мельничуку, в нього є дуже багато і магнітофонних стрічок, і телевізійних, які ми могли подивитися, хто виступав перед нами. То практично вони тільки говорили про гарні речі. Але я не знаю, може ви не згодитеся зі мною. Хочу сказати, що це тільки моя думка. Мені здається, що українська громада в Братфорді, може це останніми часами, і не тільки в Братфорді, і по інших містах, десь трошки починає губити свою спільноту. Кожен замикається в своїх проблемах, а особливо це відноситься до молодої генерації. І зараз я дивлюся на залю, хто сидить, то це практично люди першої генерації, яка приїхала сюди. Молодь не дуже заважає на ці питання. І це дуже сумно, тому що я так гадаю, що майбутнє – це саме за молодими. А якщо вони не будуть цікавитися питаннями тими, що зараз робиться на Україні, то практично може це привести до того, що вони потихеньку будуть забувати, що колись їх батьки, їх діди приїхали з України. Мені хотілося б звернутися до вас і запросити, щоб ви десь, може, були більш ближче одне до одного. Тому що дуже мало українців в Британії. І якщо вас мало, то ви повинні триматися одне одного. І якщо в кого буває якась лиха година, то не тільки відбути якусь офіційну частину, бо це потрібно перед очами інших, але й дійсно прийти на допомогу до того, хто її потребує. Може, я не знаю, це тільки моя думка, але я хотів би про це сказати, тому що було дуже багато приємних речей, і я зараз буду про них казати нижче, але я це питання хотів би трошки висвітлити. Дуже приємно було нам. І я ніколи не сподівався, що коли ми приїдемо до Англії, ми мали таку думку з паном Віктором, скажу відверто, вивчити дуже добре англійської мови, тому що ми її трошки вчили. І думали, що будемо спілкуватися тільки англійською мовою. Але було дуже приємне враження, коли ми приїхали, і практично ми себе почували, нібито ми на Україні приїхали до когось в гості. Бо скрізь чуємо українську мову, і я вам скажу відверто, що я ніколи не сподівався таке побачити. І дуже приємно те, що ви шануєте традиції свого народу, те, що ви дітям стараєтеся це передати. І я вам скажу, це було дуже приємне враження. Але якщо друга генерація, практично всі розмовляють українською мовою дуже добре, то вже їх діти вже починають трошки відходити від цього. Вони спілкуються постійно в англійському середовищі, це можна зрозуміти. І я не засуджую цього. І не треба, може, навіть їх заставляти вчити українську мову. Бо якщо заставляєш, то ще більше не хочеться того робити. Це може робити в якійсь такій формі, щоб їм було це цікаво. Щоб вони знали, що вони українці, і що ми маємо спільну батьківщину. І якщо ми українці, то ми повинні триматися своїх традицій і своєї мови. Якщо я вже почав говорити на це питання, то я хочу сказати, що практично на сьогоднішній день Україна дуже зрусифікована.
Практично більшість людей, особливо по, захід, по східних землях України, розмовляють тільки російською мовою. І треба дивитися правді в очі. Це не буде за один день, що коли всі почнуть говорити тільки українською мовою. Але це буде, і я вірю, що це буде не за такий довгий час. Тому що я приведу такий один приклад, може вам буде цікаво. Що коли я вчився в школі, це було, може, 10 років, може, 12 тому, в нашому місті було 24 школи, і тільки дві були українські. Всі інші школи були російські. Тому не треба дивуватися, що практично всі розмовляють російською мовою. Якщо у Львові, чи в Чернівцях, чи в Івано-Франківську, в університетах і в інститутах викладали тільки російською мовою, ну, я гадаю, що пан Віктор про це розкаже детальніше, тому що він вчився в українському вищому учбовому закладі. Викладання було російською мовою. І багато втратили того. То на сьогоднішній день ситуація міняється. І, може, вона міняється настільки заскоро, що виникає цей примусовий компонент. Коли людину починають заставляти щось робити, особливо дитину, кожна дитина проти того, що її заставляють, хоче робити щось наперекір. І я гадаю, що це повинно бути більш м'яко. Я взагалі не є сторінник того, щоб була якась сила, особливо в таких питаннях. І на сьогоднішній день практично більшість учбових закладів і в нашому місті, і цілком по Україні стає україномовною. Але що я повинен сказати? На східних землях, таких як Харківщина і той осередок, практично і сьогодні всі розмовляють російською мовою. А шахтарі Донбасу, які живуть на українській землі, їх діти розмовляють тільки російською мовою, і коли починає йти розмова про те, щоб зробити українську школу, доходить до того, що вони практично починають бастувати проти того. І треба дивитися правді в очі. Я завжди кажу, що краще, хай це буде не так добре виглядати, але хай це буде правдиво, так як воно є, а не так, як нам би хотілося. І не треба жити в полоні якихось фантазій. Це що відносно до освіти. Тепер коротенько я хочу спинитися на питаннях, вони напівмедичні, а напів вони всеукраїнські. Це питання Чорнобиля. Я мав можливість на свої власні очі подивитися на те, як працює атомова станція в Шкоції, і мав можливість подивитися на те, ну, може, не як працює, а що сталося і що було з Чорнобильською АЕС, то я вам скажу, це дуже великі дві різниці. І я прийшов до такого висновку, що на сьогоднішній день ми повинні на Україні, а може і ви в свою чергу можете якусь допомогу надати в цих питаннях. Я гадаю взагалі, що екологічна проблема на сьогоднішній день, вона є одна з найсильніших. Ну, після того, звичайно, що Україна повинна мати самостійність. Бо якщо ми будемо мати вільну Україну, яка буде забруднена радіацією, ми не будемо здорові, і ніхто не захоче жити на тій землі, де діти мають велику кількість різних болячок від тої радіації. Ми вимушені жити в такому середовищі, тому що ми вживаємо продукти, які були вирощені на тій радіоактивній землі. І ми вимушені пити ту воду, яка має підвищену радіацію. Але
Я гадаю, що ми повинні закласти всіх зусиль до того, щоб цього не було. І у світі цього я хочу сказати про одну річ. Ми дуже багато чули і в громаді, і в Англії, і в Шкоції, що українці дуже багаті кошти збирають на те, щоб допомогти своїм братам і сестрам на Україні. Дуже великі кошти. Але я вам скажу відверто, велику силу того, що ви тут збираєте, віддаєте свої гроші, які ви заробили своїми руками, вони не доходять до тих, хто їх повинен мати. Наведу такий приклад. Я хочу повторити, це тільки моя думка. Може, хтось має іншу. Але моя думка така, що я наведу приклад, я не буду тільки казати, що це так. Коли сталася Чорнобильська трагедія, не тільки українці, але люди усього світу здавали гроші, і хто скільки мав, хто скільки міг давати. І велика сила валюти потрапила до банків. Але де пішла та валюта? Та валюта пішла в Мінатоменерго, це Міністерство атомової енергетики. І де ті гроші поділися, ніхто не знає. Тепер далі. Якщо це було таке побажання вам на майбутнє, бо я чув, що вже і зараз проводяться такі акції, що збирають людей гроші на якісь цілі, то я хотів би, щоб ви були більш обережні з цими грошима, щоб вони не наробили шкоди. Якщо ви маєте якусь кількість грошей, хай на ці гроші буде придбано щось те, що можна використати на Україні. Ну, наприклад, може якісь апарати для вимірювання рівню радіації. Може це будуть одноразові шприци. Може це будуть якісь ліки. Але хай це будуть не гроші, хай це будуть якісь речі, які можуть знадобитися реально. Розумієте? Я кажу, що набагато краще допомогти якійсь бабусі купити черевики, чим ці гроші піти і здати до банку в якийсь фонд. Зараз дуже багато в нас виникає цих фондів, які збирають гроші під дуже красивими назвами. Там, на дітей Чорнобилю, там, на якісь там бідняків. Я навіть не можу перелічити, дуже багато цих установ виникає. Але де діваються ті гроші, я не знаю. Тому я гадаю, що якщо ви хочете допомогти дійсно своєму народові, то хай це буде допомога, яку ви будете бачити самі. Щоб ви знали, що я віддав ці гроші, то там десь люди користуються їми дійсно, але вони не потратили до банку, і в банку вони робляться папіром, від якого допомога не дуже велика. Але я вам вже кажу, що це тільки моя думка. Тепер далі. Я вже буду закінчувати, бо щось мені здається, що я не дуже довго говорю, але вже півгодини говорю. Я хочу вам сказати ще таку річ. Ну, це, певне, найважливіше. Я чув таку думку, що, значить, і вона також є і на Україні. Кажуть, що і в розмові з вами також кажуть, що треба в першу чергу зробити вільну Галичину, а потім вже думати про Україну в цілому. Я певний того, що це не добре. Україна може бути тільки єдина вільна соборна держава. Тому що якщо ми почнемо ділитися між собою на білих і чорних, на східняків і західняків, на розумних і, пробачте, дурних, знаєте, то це буде постійна бійка, яка буде тільки на користь тому, хто використовує це. А це використовується вже зараз. Кажуть, що от ті екстремісти, вони хочуть того, а ті правду. І це так робиться, дійсно, щоб людей одне на одного наштовхнути, щоб вони билися,
А хтось той, хто наштовхує на це, той буде робити своє діло. І ми бачимо на сьогоднішній день, вже який рік іде перебудови, але зміни реальні, практично, це на мою думку, не дуже великі. Не дуже великі. Вони могли бути набагато краще. Набагато. І я ще раз хочу сказати, що я гадаю, що треба допомагати всій Україні цілому. І коротенький такий приклад. Тому що люди і не тільки на Заході, але і на Сході, вони хочуть того, щоб Україна була вільна, щоб вона мала економічну і політичну незалежність. Про це говорить навіть той факт, що ви знаєте, що таке є Крим. Це та земля, де колись жили татари, і вони були після війни повністю виселені з Криму. І зараз на території Криму живуть українці, росіяни і багато інших народів. То коли був референдум всенародний, в Криму, більшість, десь приблизно 90% людей проголосували за те, щоб Крим був у складі України. Вони якісь мали там пропозиції щодо відносно мати якусь автономію, але в складі України. Тобто люди розуміють, що тільки тоді, коли Україна буде мати свою незалежність, можливий якийсь подальший зріст і розвиток держави. А держава, вам не треба про це казати, багатюща і можливості її незліченні. Ми з собою привезли декілька газет. Це газети наші, місцеві, з Хмельницького. І я їх покладу то десь, може, тут на передній ряд, щоб ви мали змогу взяти їх і почитати, хто буде мати таку цікавість. Там їх небагато, але той, хто буде цікавитися, той буде мати таку змогу. Там наводяться такі дані, що Україна, і це йде не просто якась промова, а це йде цифри. Конкретні цифри, які доказують те, що Україна посідає перші місця в Європі з багатьох показників. Там вугілля, нафта і так далі. Практично перше, друге, третє місце. Перше, друге, третє місце. То я гадаю, що за невеликий час наша держава буде мати змогу вийти в перші ряди. В перші ряди серед країн Європи. Але це можливо тільки тоді, коли вона буде самостійна. І коли народи України не будуть битися одне з одним, а будуть йти до однієї своєї мети всі разом, як кажуть, гуртом. І на закінчення, 5-7 хвилин, я коротенько хочу розповісти про те, чим ми займаємося на Україні і що ми робимо самі для того, щоб прискорити цей процес. Так, я вже казав, що я працюю в Центрі народної медицини і є його директором. І я великий патріот немедикаментозних методів лікування, тому що я гадаю, що від них ми нікуди не дінемося. Це вже воно є і воно буде завжди. І нікуди не дінешся від хірургії. Але...